Для меня это сложновато. Я только второй день делаю это печенье. Для меня это сложновато. Пока все растянешь, очень тонко нужно делать. 40-річна Наталія Павлова до Дніпра переїхала із Маріуполя. Вихователька дитячого садка і сином та дочкою рятувалася від чоловіка-тирана. Оселилась у соціальному будинку «Рукавичка». Нині жінка опановує для себе нові навички кондитера. Мені дівчата дали кришу над головою. Я готова їм допомагати завжди. Роботи не даюся. Любої роботи. Я починала. Закончила училище педагогическое и начинала я с дворника в детском саду. Нині у соціальному будинку живуть троє мам і шістьома дітьми. Інші жінки, як і Наталя, також охоче навчаються пекарській справі. Руками, звісно, ви розумієте, це робити довго, медленно. Ну, я вам скажу, через кілька тижнів, от, наприклад, Наташа вчора почала робити. От вчора вона зробила за цілий день 2 листика. Це, звісно, дуже медленно, довго. Але через 2 тижні, я вважаю, вона буде робити 10-15 листиків свободно за зміну. І тоді це вже, на цьому вже можна заробляти. Зорганізували пекарню для жінок в соціальному будинку волонтери з громадської організації «Мартін Клуб». У жінки з'являється робота, вона починає заробляти сама, вона починає сплачувати податки, вона відчуває себе громадянкою, вона вміє щось робити. То вже просто нічого далі робити не потрібно. Зараз це вже команда, це взаємовиручка, це взаємопомощ. Плюс ко всьому, жінки мають небольшу зарплату від своєї випічки. Це теж достатньо дає якоїсь вот уверенності в тому, що я можу, да, я можу налагодити свою життя, я можу бути полезним. У мріях волонтерів відкрити крамничку, в якій продаватимуть солодку продукцію мешканців Рукавички. У цьому магазині працюватимуть насамперед жінки, які тимчасово перебувають у соціальному будинку. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.